Я окремо хотів би зупинитися на учасниках антитерористичної операції. Це, напевно, неправильна назва, вона така бюрократична, знаєте, на героях. Хотів би поговорити про героїв, які зброєю в руках боронять країну. Хтось з них поранений. Хтось з них потребує підтримки. Всі вони потребують підтримки. Погляньте на статистику, не тільки в Україні. На жаль, така статистика у всіх країнах, які воюють. 50%, тобто половина від тих, хто брали участь у військових операціях, це люди, які приїжджають з війни з посттравматичним синдромом. І тільки ваша допомога людська, людське ставлення. Це не формуляри, це не зібрання, це не колегія. Людське ставлення до героїв зможе адаптувати цих людей. В тому числі і фізична реабілітація. Така фізична реабілітація можлива через паралімпійців, які мають базу, які мають відповідні знання, які можуть поділитися, які можуть допомогти українським воїнам повернутися до іншого життя. Сподіваюсь, що ми зробимо все для того, щоб кожен український герой, який потребує цієї підтримки, не був позбавлений цієї підтримки. Як з боку міністерства, так і з боку всіх профільних асоціацій і кожного з вас.